У номінацію «Хмельницький фоторепортер» можна подавати роботи, які стосуються безпосередньо міста Хмельницького, його суспільно-побутове життя, ну і люди, які живуть, хмельничани, визначні особи нашого міста. «Ми єдина Україна» – це номінація потрібна для того, щоб показати красу нашої України, цілісність, суверенітет нашої держави. Ну і дитяча номінація «Мій Хмельницький», в якій беруть участь діти до 17 років. На вільну тему можна подавати будь-які фотографії.